В Україні починається сезон гострих респіраторних хвороб, грипу та ГРВІ. Експерти очікують пік захворювання на жовтень-листопад. Лікар розповідає, які верстви населення є найбільш вразливими. Діти з групи ризику, тобто це маленькі діти до року, особливо коли старша дитина ходить в садочок або в школу, приносить інфекцію додому, вдома маленька дитина, незахищена. Також діти з якимись хронічними захворюваннями, діти з бронхіальними астмами, з вродженими якимись патологіями і нирок, і серця. Для них дуже страшно вірусні інфекції. Основні симптоми ГРВІ схожі з симптомами легкої форми коронавірусної інфекції, тому важливо вміти їх розрізняти, каже лікар. Симптомами вірусної інфекції, коли вже треба викликати або звертатися до лікаря, це коли вже держиться 3 дні, 4 дні температура і 38, і 39 буває при вірусних інфекціях. Сухий кашель також може бути як симптомом при вірусній інфекції. Нежить, почервоніння горла, дитина вже перестає і пити. То, що ми говорили, перші кроки рясне пиття, тут вже перестає пити, вже апетит знижується, от тоді треба звертатися до лікаря. Необхідно також не забувати і про профілактику. Дотримання кількох простих правил допоможе захистити свій організм від можливої хвороби. Уникати місць купчень людей, вживати вітаміни в таку пору року – це також профілактика вірусних інфекцій. Не допускати переохолодження дитини, тому рано холодно, на обід уже тепло, але і не перегрівати дітей. Гарно провітрювати кімнату, зволожувати кімнату, рясне пиття, промивати носик, щоб та мокрота не далі йшла. І це перші такі кроки в профілактиці вірусних інфекцій. Такими симптомами вірусної інфекції. Зміцнення імунітету, здоровий спосіб життя та гігієна рук – це прості кроки до збереження свого здоров'я. Однак, якщо в людини спостерігаються навіть незначні симптоми ГРВІ, варто обмежити контакт з оточуючими та вжити всіх необхідних заходів для збереження свого здоров'я. Якщо дитина вже захворіла, залишити дитину вдома, не вести в садочок, щоб не було погіршення стану. Тож будьте уважними до свого здоров'я. А щоб запобігти застуді природним шляхом, краще за все переконатися, що ваша імунна система працює добре і захищає тіло від мікробів.